Всім привіт! Сьогодні хочу разом з вами створити ось такий чудовий дзвоник. Мені здається, він подібний ніби на якийсь вінтажний. Вже один такий в мене є. Ну, це особисто моє бачення таке. Дуже мені він подобається саме своєю простотою виконання. Насправді він зовсім не складно в'яжеться. Ось така в нього форма. Він невеличкий, зараз скажу розміри. Тут в мене ось такий помпон. І давайте зараз ми його поміряємо. Висота його приблизно 8 см. І в ширину він 6-6,5, десь так. Ось так виглядає сам помпон, який я в'яжу. Я не знаю, чи потрібно показувати, як я його створюю, то вже напишіть мені, бо це звичайний ось такий шарик. І потім я продовжую, в'яжу ось таку косичку, ланцюжок. Потім я ось тут скріплюю гарячим клеєм і протягую в сам дзвоник. Тут вже теж я ставлю невеличку капельку клею для того, щоб просто він ось так тримався. Коли його буду блокувати, це вже другий клей, який я буду робити, я трошечки ось так вже руками, які в крохмалі, його наче змащую, і тоді він дуже добре тримає форму, і такий трошки є в нього звук. Ось така краса. Для цього дзвоника нам буде, звичайно, потрібна форма, на якій ми будемо його потім блокувати і придавати йому форму. Тобто я його одягаю, зараз вже помпончик мені заважає, одягаю. Тут я прикалую голочками і висушую. Щодо рецепту крохмалю, дівчата, ви всі майже під кожним відео питаєте, в мене є окреме відео в коротких відео в шортс. Подивіться, будь ласка, там є відео процес створення, як я заварюю, і в описі є детальний опис. Бо я теж майже в кожному відео це повторюю, цю інформацію. Може, комусь вже надоїло, але бачу, що не всі дивляться, можливо, короткі відео і не можуть знайти сам процес створення крохмалю. І щодо ниточок, теж часто питають, в мене ось таких моточків дуже багато, я вже відповідала теж на це питання. Я не знаю, скільки в мене їх кілограмів, тому я всі свої вироби з них в'яжу. Це звичайна бавовняна нитка, назви немає, тому що я вже казала, що мені подруга віддала такі нитки. Назви там не було, вони були ось в таких моточках. І складається ця ниточка з двох тоненьких. Є в мене з двох, є з трьох. Ось вона така, вона тонесенька справді. Для цієї нитки я беру гачок номер 2. І цей дзвоник ми будемо в'язати гачком номер 2. Якщо я щось забула сказати, то ви в мене потім запитаєте в коментарях. І дякую всім, хто пишуть коментарі, хто взаємодіють зі мною. Мені це дуже приємно, що я роблю ось таку красу і свою роботу не дарма. Це бачу, що вам цікаво, і ви створюєте зі мною таку красу, тому всім дуже вдячна. Ну що, почнемо. Для початку в нас є два варіанти. Ми можемо зробити кільце амігурумі. Ми будемо робити 8 стовпчиків з одним накидом, між ними буде 2 повітряні петлі. Кому незручно робити кільце, ви можете зробити просто ланцюжок, і я теж зараз зроблю ланцюжок. Чомусь мені так зараз захотілося. Робимо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Замикаємо з першою петелькою в колечко
І тут вже не зовсім обов'язково вв'язувати ось цей хвостик, тому що зараз ми його обв'яжемо і все одно він буде добре триматися. Можна буде потім просто відрізати. Робимо перший стовпчик, тобто 3 повітряні петлі і ще 2 петлі для арочки. Накид. Ось сюди під колечко робимо стовпчик з одним накидом. Знову 2 повітряні петлі, накид і стовпчик з одним накидом. Робимо так 7, 8 зробимо разом. Зв'язали 7 стовпчиків, 2 повітряні петлі робимо останні. І просто з'єднуємось ось сюди, в 3-ю петельку. Робимо з'єднувальний стовпчик. Зараз ми будемо робити просто стовпчики без накида. Робимо для початку повітряну петлю і ось сюди в стовпчик, куди ми з'єднувались, робимо стовпчик без накиду. Під арку робимо 2 стовпчики без накиду, в стовпчик з накидом 1 стовпчик без накиду. І так робимо по колу. Під арку 2 стовпчика. Не треба добре так прям затягувати, щоб наступний ряд було в'язати нам не складно. В стовпчик теж робимо стовпчик. По колу в'яжемо, зустрічаємось в кінці. Врешті в нас має вийти 24 стовпчики без накиду. Ось такий кружочок у нас виходить. Маємо по колу 24 стовпчики. І зараз будемо в'язати з вами ось такі полосочки з піко. Кожна ось ця полосочка, я не знаю, як іще назвати її, вона має бути над попереднім стовпчиком з накидом. І буде їх теж 8. Я з'єдналась з'єднувальним стовпчиком і робимо 7 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7. В 4-ту петельку від гачка робимо піко. Так, 1, 2, 3, 4, ось сюди. Ось так притримуємо і робимо піко. Знову 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову в 4-ту петельку від гачка робимо піко. 3 повітряні. 1, 2, 3. Ось така у нас вийшов такий чи узор, чи як його назвати, я не знаю правильно. І в це ж саме місце, де ми робили з'єднувальний стовпчик, на початку рядочку теж робимо з'єднувальний. Тобто він має бути над ось цим стовпчиком з накидом. Робимо ще 3 з'єднувальних, щоб нам дійти ось до наступного стовпчика. Просто робимо з'єднувальні стовпчики. 1, 2. Тут важливо 3. Тут важливо не сильно затягувати, щоб потім, коли ви будете одягати на форму, знаєте, щоб воно не тягнуло сам дзвоник. І повторюємо знову ось таку красу. Робимо 7 повітряних, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4-ту петельку знов робимо піко. Маленьким гачком в'язати на відео, це я вам скажу ще той квест. Знов 7 повітряних, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Теж робимо піко, 4-ту петельку. Зараз.
ось так. І 3 повітряні. 1, 2, 3. І вертаємось в це саме місце і робимо з'єднувальний стовпчик. Знову просуваємось вперед, робимо ще 3 стовпчики з'єднувальних і повторюємо все те саме. Так, все те саме повторюємо по колу. Тобто ось таких в нас ланцюжків з піко має вийти врешті 8. Над кожним ось цим стовпчиком ми їх робимо. Зробіть, будь ласка, самостійно. Це не дуже складно, просто не дуже зручно робити це на відео. І зустрінемось в кінці, продовжимо. Я зробила 8 ось таких ланцюжків з піко. І тут нам треба, просто зробила з'єднувальний стовпчик. І далі теж з'єднувальні стовпчики. Зараз буде моя найнеулюбленіша справа. Треба буде перейти ось сюди, в серединку цього ланцюжка, з'єднувальними стовпчиками. Можна, звичайно, обрізати нитку і тут з'єднатися, але це буде ще складніше, потім заправляти ці хвостики. Тому давайте я зараз за кадром перейду ось сюди, і ви теж так зробіть, в серединку, ось сюди на верхівку, з'єднувальними стовпчиками. Ось я вже в серединці. Це насправді не так важко, як здається. Ну, такі є моменти в нашому створенні нашої краси, що треба десь трошки і, так би мовити, потрудитись. Далі все буде простіше. Ось ми знаходимося в серединці цього ланцюжка, робимо повітряну петлю і під ланцюжок робимо стовпчик без накиду. 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. Теж не затягуйте їх, щоб вони так вільно в'яжіть, щоб потім нам не стягувало наш дзвоник. Тут дивіться, єдине, щоб нічого не перекрутилось, треба слідкувати, але мені здається, тут все має бути рівненько. І тут вже на ваш вибір. Ви можете зробити стовпчик з накидом ось так в середню петельку, але мені не дуже подобається, тому що в мене ниточка тонка і вона таку утворює дирочку. Мені це не подобається, тому я роблю стовпчик без накиду під ланцюжок. Знову 4 повітряні і під наступний ланцюжок теж роблю стовпчик. 1, 2, 3, 4. Ось бачите, вони так вільно собі лежать і нічого не стягують. І під наступний стовпчик робимо, під наступний ланцюжок, ось сюди всерединку робимо стовпчик. Робимо так по колу і зустрічаємось в кінці. Я зв'язала по колу, ось останні в нас петельки, і просто ось сюди ми робимо, де ми робили стовпчик, робимо з'єднувальний. Переходимо до створення ось цього рядочку, не знаю, який він по рахунку. Будемо робити ось такі маленькі піко і одночасно обв'язувати цей ланцюжок, який ми в'язали зараз по колу. Для початку робимо повітряну петлю, сюди ж треба зв'язати нам стовпчик, потім сюди будемо з'єднуватись, і під ланцюжок в'яжемо 2 стовпчики без накиду. Піко нам треба зробити 4 повітряні петлі, робимо піко і під ланцюжок в'яжемо ще 2 стовпчики без накиду. Ось сюди в стовпчик в'яжемо теж стовпчик без накиду, під ланцюжок 2
2 стовпчика і 4 повітряні для піко. 4. Робимо піко, ось так притримуємо. Ниточка тоненька, тому тут треба обережно. Знову 2 стовпчики. Під стовпчик робимо стовпчик і переходимо до наступного ланцюжка. 1, 2, 4 повітряні, 3, 4. Зробили піко і ще 2 стовпчики під ланцюжок. Ось сюди в стовпчик теж робимо стовпчик. Мені здається, я не дуже швидко в'яжу, але кому здається, що швидко, ну ви, будь ласка, собі вже в налаштуваннях змініть, щоб вам було якось зручніше в'язати і щоб було всім зрозуміло. Продовжуйте так по колу обв'язувати і зустрінемось ось тут в кінці або на початку цього рядочку. Дов'язала я до кінця ось всі наші піко і робимо з'єднувальний стовпчик ось так. Далі будемо в'язати почнемо, вірніше, ось таку основу для наших ось цих майбутніх листочків. Тут все дуже просто. Зробили з'єднувальний стовпчик і в'яжемо 11 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ми будемо з'єднувальний стовпчик, не хочу рахувати ось тут всі петельки, скільки там їх штук, там їх 5, але я не хочу рахувати. Тому я просто ось орієнтуюсь над ось цим ланцюжком з піко, ми будемо робити з'єднувальний стовпчик. Зробили. І знову в'яжемо 11 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І знову в'яжемо ось сюди з'єднувальний стовпчик. Таких арочок в нас теж має бути 8. Зв'яжемо так до кінця і зустрінемось, будемо вже обв'язувати, робити листочки. Зв'язала останній ланцюжок і робимо, як завжди, на початку ряду з'єднувальний стовпчик. Так, десь я тут зачепилась. Зробили з'єднувальний стовпчик, маємо 8 арочок з 11 повітряних петель. В'яжемо далі 4 повітряні петлі. Ось сюди під велику арку робимо стовпчик без накиду, 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Під цю ж арочку ось так на верхівку робимо ось таку маленьку арочку. І знову 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. Ось сюди в стовпчик без накиду теж робимо стовпчик без накиду. Ось такий елемент у нас має вийти. Знову 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. Під арочку робимо стовпчик без накиду, 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Воно потім все вирівняється. Якщо вам зараз здається, що воно якось ось так все тут скручено, нічого не зрозуміло, то вже в наступному рядочку ми це все вирівняємо, а потім взагалі, коли будемо вже придавати форму, то все підрівняємо так, щоб все було рівненько, як нам треба. 4 повітряні, 3, 4,
І ось сюди всерединку стовпчик робимо стовпчик без накиду. Знову 4, 2, 3, 4. Ось так, майже тут за верхівку чіпляємось, аби просто зробити стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Теж робимо сюди стовпчик без накиду. І знову 4. 1, 2, 3, 4. Так робимо по колу. Тут без змін. Зараз тільки зроблю стовпчик. Ось так. І зустрінемось з вами ось тут в кінці. Дов'язала майже до кінця. Останні 4 повітряні петлі і просто ось сюди робимо з'єднувальний стовпчик. Зараз будемо ось ці арочки, що ми з вами в'язали, обв'язувати. Буду показувати повільно, щоб ви теж змогли повторити. Зараз ми будемо в'язати з вами ось ці листочки, тому давайте почнемо. Треба нам тут зробити повітряну петельку. І ось наш ланцюжок з 4 повітряних. Сюди зробимо 3 стовпчики без накиду, просто під арочку. 2, 3. Далі робимо 1 повітряну. Будемо робити ось в маленьку арочку стовпчики з 1 накидом. Їх нам треба зробити 4. 1, 2, 3 і 4. В серединці в нас буде стовпчик з 2 накидами, тому, щоб його не тягнуло, зробимо повітряну петлю, 2 накида і в серединку ось сюди. Теж це все робимо під арочку, робимо стовпчик з 2 накидами. Повітряна петля і знову, можна ось так підтягнути, робимо 4 стовпчики з 1 накидом. 1, 2, 3. Це все ми робимо під маленьку арочку з 5 повітряних, які ми в'язали. 1 повітряна і переходимо під ось цю арку з 4 повітряних. Тут нам треба зробити 3 стовпчики без накиду. Зробили 3. Сюди в серединку ми теж зробимо стовпчик без накиду. Ось так. 1 повітряна. І переходимо знову під наступну арку. В'яжемо тут 3 стовпчики без накиду. 1 повітряна. Починаємо в'язати стовпчики. 4 з 1 накидом. 1, 2, 3 і 4. Повітряна петля, стовпчик з 2 накидами, теж сюди під арочку, повітряна петля і 4 стовпчики з 1 накидом. 1, 2, 3 і 4. Знов повітряна петля. І ось сюди під арочку робимо 3 стовпчики без накиду. Насправді зовсім не складно. Ось така виходить у нас такі листочки. Потім, звичайно, вони ось так вирівняються, витягнемо, як нам вже буде
потрібно все розрівняємо. Зробіть, будь ласка, самостійно по колу і зустрінемось в кінці. Ось я обв'язала арочки вже по колу. Зараз ми вже перейшли ось до цієї завершувальної частини. І зараз нам треба знов дійти ось сюди в серединку з'єднувальними стовпчиками. Просто в кожну петельку ось так робимо з'єднувальний. Давайте зроблю це самостійно, і ви зробіть, і зустрінемось. Перейшла я з'єднувальними стовпчиками, і ось сюди останній я зробила верхівку стовпчика з 2 накидами. Тут я роблю повітряну петлю і роблю стовпчик без накиду, куди ми потім в кінці будемо з'єднуватись. В'яжемо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І в кожен ось цей стовпчик з 2 накидами, в його верхівку, ми будемо робити стовпчик без накиду. І так по колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось наш стовпчик з 2 накидами, ось його верхівка. Ось так робимо стовпчик з накидом. Робимо так по колу і зустрічаємось в кінці. Останній ланцюжок в'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І робимо просто ось сюди стовпчик, який ми в'язали, з'єднувальний стовпчик. Зараз будемо обв'язувати, робити ось такі стовпчики без накиду, просто під ланцюжок. В кожну петельку, звичайно, робити ми не будемо. Так, для початку повітряна петля, і сюди ж робимо стовпчик без накиду. 7 повітряних петель, 7 стовпчиків без накиду, вибачаюсь, під ланцюжок. 1, 2, знову ж не затягуємо, бо наступний ряд буде в'язати так легше. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось сюди стовпчик теж робимо стовпчик. В'яжемо так по колу, тут немає нічого складного. І зустрічаємось в кінці. Ось я зробила останню обв'язку останньої арочки. І сюди на початку просто робимо з'єднувальний стовпчик. Нам треба зв'язати ще один такий рядочок. Ви можете рахувати кожну петельку, але тут, здається, неможливо пропустити. Взагалі їх має бути 64. Зробіть, будь ласка, ще один ряд самостійно і зустрінемось. Я теж зробила ще один рядочок. І тепер в'яжемо далі. Повітряну петельку зробимо. Сюди ж зробимо стовпчик без накиду. І ще ось так в кожну петельку ще зробимо 2 стовпчики. Загалом має бути 4, але ще один зробимо ось тут на початку, коли обв'яжемо по колу. Зараз нам треба зв'язати арочку з 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто зараз ми в'яжемо ось такі арочки, і в останньому рядочку ми їх обв'яжемо піко. Так, 6 повітряних зробили. Пропускаємо 4 петельки, 1, 2, 3, 4, і ось сюди в 5-ту робимо стовпчик 1,
в наступну другий, третій і четвертий. Ось так. Знову 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знов пропускаємо 4. 1, 2, 3, 4. І ось сюди в п'яту робимо стовпчик, в наступний стовпчик один ще. І так робимо 4 загалом стовпчики. Ось так. Знову 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Думаю, що ви впораєтесь самостійно. Єдине, що ось тут треба порахувати. 1, 2, 3, 4 в п'яту. І знов робимо 4 стовпчики без накиду. Ось так. Зробіть, будь ласка, так самостійно по колу. І будемо вже обв'язувати останній рядочок. Ось дивіться, як в кінці ряду має бути. Тобто зробили останню арку з 6 повітряних петель, через 4 в п'яту стовпчик без накиду, тобто він у нас ось четвертий, і робимо з'єднувальний в перший стовпчик без накиду. Ось так. Зараз будемо в'язати останній рядок, і тут насправді ви можете зробити цю обв'язку, яку вам захочеться. Не обов'язково робити таку, як в мене, з такою кількістю піко. Може, вам захочеться зробити щось друге, або ви захочете зробити тільки ось тут посередині. Але щоб вони, знаєте, якось пасували один одному, ну, тобто кінцевий результат з ось такими піко, що ми в'язали на початку, я вирішила цей дзвоник зробити ось таким. Тому ви можете обрати інший варіант. Продовжуємо в'язати. Нам треба перейти під ось цей середній стовпчик, зробимо з'єднувальний, і тут теж зробимо місце, куди ми будемо з'єднуватись. Повітряна петля, стовпчик без накиду сюди ж, повітряна петля, і переходимо до арочки. Тут на початку треба зробити піко. 1, 2, 3, 4. Робимо піко, 2 стовпчики без накиду під арку, 1, 2, знову піко з 4 повітряних, знову 2 стовпчики під арку, 1, 2, і знову піко 1, 2, 3. Тобто в цій арочці я роблю 3 піко. Зараз подивлюсь. Ні, гарно виглядає, мені подобається. Повітряна петля, і переходимо, ну, ось не в перший стовпчик, а в наступний. Тобто, щоб ми посередині зробили ще 2 стовпчики. Ось так. Давайте ще раз зробимо, щоб подивитись вже, як в нас виглядає, що виходить. Повітряна петля, переходимо під арочку, робимо піко, 4 повітряні і піко, 2 стовпчики під арку, 2. Так, зараз ниточку потягну собі. Знову робимо тут на верхівці піко з 4. Ось так. 2 стовпчики, 1,
2 і ще одне піко. 1, 2, 3, 4. Знаєте, коли ми з вами вже зробили таку роботу, він не складний, цей дзвоник, але за рахунок того, що в нас є багато обв'язки, ось ці рядочки, вони абсолютно прості, так? Тобто тут просто стовпчики без накиду і нічого такого. То вже в останньому рядочку давайте знайдемо сили для того, щоб зробити ці піко і щоб завершення було у нас гарним, щоб робота була завершеною і красивою. Повітряна петля. І ось тут всерединці робимо 2 стовпчики. Дійсно красиво виходить, тому зробіть, будь ласка. А потім в коментарях поділіться, як у вас вийшло, чи сподобалось вам, чи така кропітка робота не дуже вам подобається. Ось, дивіться, яка краса. Не так вже тут їх і багато. Зараз ми подивимося, як буде на дзвонику. Та взагалі красота. Мені дуже подобається цей дзвоник, який, знаєте, не знаю, особливий. Можна ось так їх потім завернути трошки, щоб вони були не прямо ось такі прямі, як в цьому дзвонику. І піко можна теж якось по-іншому зробити. Тобто тут ви вже самі собі подумаєте, коли одягнете на форму, який кінцевий результат ви хочете бачити. Вже обв'язочку зроблю до кінця самостійно, щоб просто не затягувати відео. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші відгуки. І мені взагалі завжди дуже приємно і цікаво спілкуватися з людьми, які мене дивляться. Дякую вам за це. І всім гарних рівних петельок і терпіння.